На Рівненщині після щеплення померла 6-місячна дівчинка. Їй вкололи одразу 2 сироватки, а за 2 години дитина почала задихатися. Медики швидкою лише констатували смерть немовляти. Чому померла дитина, з'ясовувала Сніжана Сидорук. Шапочка пахне нею, бодічок пахне, я її ще його вдівала. 17-річна Анастасія з Костополя досі не може повірити у те, що її донечки більше немає. Мама каже, дитя ніколи не хворіло. У мене в дитини ніколи не було ні насморку, ніколи було ні суплів, ні температури. У мене дитина навіть зуби переносила, і то спокійно. Без поноза, діти якось варахузять, а вона спокійна була. Трагедія сталася у селі Лісопіль, де мама з Фаїнкою гостювали у бабусі. Те, що малечі стало зле, першою помітила тітка. Вона почала зразу синіти, і губки зразу посиніли, і горло таке було набрякше. Визвали скору, ми в 16:14, 16:40 геть приїхала тільки швидка. Вже викликали, підняли її тако за ручку, за пальчики, підняли пальчики. Кинули, каже, визивайте поліцію, вже ми нічим не поможемо їм. Рідні у смерті дитини звинувачують медиків, адже за 2 години до трагедії дівчинці зробили одразу 2 щеплення від гепатиту та поліомієліту. Вакцинували ось у цій амбулаторії в Костополі. Лікар дитину оглянув. На момент огляду дитина була здорова. Мама погодила, щоб її дитині провели щеплення. А можна 2 щеплення? Можна. Можна 4 в день робити. Медики переконують, вакцина безпечна, зберігається, як того вимагає інструкція, у холодильнику. Тією ж вакциною, якщо у нас іде поліоміеліт 10-дозний, ми щепили 6 дітей з одного флакона. В жодної дитини не було реакції. Гепатит іде однодозний, і тому гепатитом ця серія іде в нас з жовтня місяця. Ми щепили багато дітей, ні в кого реакції не було. Чи є вина медиків у смерті дівчинки, обласні чиновники сказати поки не можуть. Порушень з боку медичного персоналу наразі ми не виявили, причому ми не можемо прослідкувати причинно-наслідковий зв'язок між настанням смерті і проведенням вакцинації дитини. Додали заключення. Удушення, від алергії удушення. Зі смертю Фаїнки рідні змиритися не можуть. Бабуся запевняє, вимагатиме покарання для тих, хто звів дитину зі світу. У поліції розпочали розслідування і чекають на результати комплексної судмедекспертизи. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область.